Ми поетапно якось в нашій студії проглядаємо ваш ранок. Одразу ви прокидаєтеся, спортом займаєтеся, готуєтеся до роботи. А отже, зараз давайте уявимо, що ви йдете на роботу. І, Максим, одразу запитання до тебе. Давай. Ось ти зранку йдеш на роботу, так. Взяв собі каву, не знаю як, яка ще Бориса прокидається з тобою так рано. І ти стоїш, чекаєш, щоб насолодитися цим прекрасним ароматом. Цю каву, підносиш її до губ, у тебе тут біла футболка, хочу нагадати, бо ти любиш білий колір. Так. І в якийсь момент пробігає хтось, підбиває тобі ту каву, і кава на твоїй сорочці. Твоя реакція? Ти забула сказати, що цей, хто пробіг, підбив тобі каву, та ще й тебе зробив винним, тому що ти став на його шляху. Ну, ти знаєш, були неодноразово були такі ситуації. Я не можу сказати, якось я там серйозно реагую на це. Ну, абсолютно нормально. Ну, типу, я посміхнувся. Ну, друже, я що, буду з тобою сперечатися? Та йди ти собі з Богом. Ну, я поїду з плямою. Ну, хтось запитає, що це в тебе. Я скажу, це стильно, модно і молодежно. Ти знаєш, мені здається, ранкові ефіри тебе взагалі до всього згуртувало в цьому житті. Абсолютно. Ну, стресостійка людина, просто. Якщо вам потрібна стресостійка людина, бо повчитися цьому, ось, будь ласка, Максим Сербін, пишемо в інстаграмі, безкоштовні курси. Розриваємо директ. Так, але знаєте, як я розумію, не всі такі, і, мабуть, не така, аби я була, ну, в різних ситуаціях. І сьогодні ми поговоримо на цю тему, як перетворити якісь негаразди, вашу силу, і перетворити їх на якісь позитивні речі. І нам у цьому допоможе психологиня Євгенія Нетребенко, і ми поговоримо про це саме тут і саме зараз. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, дивись, у нас сьогодні тема інтерв'ю – це проблема дорівнює можливість. З першого погляду вона якби і легка. Ну, типу, знаєш, подумай, ну, проблема, а ти зреагуй по-інакшому, буде в тебе можливість, але ж якщо… Ну, питай вже, давай. Дивись, просто от ми про це ще вчора говорили. Так. Ти класно підводиш, що да, типу, ця проблема, тема, але для мене взагалі от проблеми, вони ж бувають різні. Проблема є психологічна або викликана кимось зі сторони. От на які проблеми давайте спробуємо одразу розкласти, щоб, знаєш, потім нам було типу набагато легше розбиратися. Дивись, давай спочатку Женю попередимо. Дивись, у нас є два табори. Так. Я топлю за те, що кожна проблема – це все наш психологічний механізм. Енджі каже про те, що проблеми, вони приходять навіть з просто так, зі світу. Що це не завжди ми на це налаштовуємося, що це такі ситуації, ну, які взагалі ми не можемо вплинути, але якось з нею треба жити, а може я й не хочу з нею жити. Ось. Ну, проблеми взагалі рідко можна прогнозувати. Разве хто-то к ним готовиться, от зараз буде? А я там готова. Зараз буде. Це знав так, би, де паби постелив би. Якби ми були завжди готові, у нас би не було б проблем. Ну, в принципі, так. А спробуємо, давайте, розібрати одразу проблеми на категорію. Які, наприклад, з психологічної точки зору є категорії проблем? Я лично, як психолог, розділяю проблеми на степень їх переживання. От і все. А того, як вона прийшла к тобі, це вже не важливо. Вопрос, що робити з состоянням, яке воно у тебе визвало? Давайте тоді по ступенях пройдемося. От перший ступінь, як ми його називаємо? Легке сприйняття. Таке ж, не про що таке? Ну, це вже я би не назвала проблемою, це неприємність. Ага. Хтось сказав би просто розходи. Мудро. Жень, давай тоді сформулюємо саме поняття, що таке проблема? Проблема – то, що визиває определенний букет емоціональний, негативний. Тобто все одно, кажучи про проблеми і можливості, ми звертаємося до психологічного механізму людини. Тобто, неважно, яка ситуація. Для кого-то определенна ситуація визове позитивні емоції, і для кого-то та ж ситуація визове негативні. Для кого-то це буде проблемою, для кого-то ні. Для кого-то радістю. І от одна і та ж ситуація. Можна ли назвати її проблемою? Окей, спорно. Тобто це залежить від сприйняття, правда? Звісно. От кажуть, що є оптимісти, є песимісти і є реалісти. От як, наприклад, песимісту налаштуватися на те, що це не проблема, і в цьому немає нічого страшного? Це пропрацювати самостійно можна, чи потрібна допомога психолога? Залежить від запущеності случая, так скажемо. Ну, взагалі, я завжди говорю о том, що якщо щось дається, то дається не за що, не за якісь гріхи, а для чого. То есть какие эти возможности тебе это открывает? Это определенный урок, который ты должен пройти. А якщо, наприклад, знаєте, кажуть, люди ступають 100 разів на одні і ті самі граблі. Не пройшов урок. С первого раза не прошел, со второго раза не прошел, с третьего раза. И жизнь будет бить больнее и больнее, чтобы ты понял, тебе надо это. Так. Жень, ну а як тоді проходити ці уроки?
Вот в чем секрет, чтобы не наступать на одни и те же грабли? Как проходить? Во-первых, хотела бы начать с того, что у нас почему-то у людей такая установка, что пока они проблему не обслюнявят некоторые годами просто, вот, я должен думать о ней постоянно, вот определенный промежуток времени, столько сил положить на это, я не имею права ее для себя решить. То есть не отмучился, не имеешь права решать ее. Угу. То есть и ты несешь этот балласт. Мы почему-то тянем за собой вот эти вот ситуации прошлого, там 2-3, некоторые 20 лет назад. Вот не разрешая себе разрешить эту ситуацию. Жень, а чи може бути таке, що людині просто подобається бути мучеником? Жертви. Конечно, жертва не несет никакой ответственности. Угу. Але ж складніше жити. Ну... Им нет. Им легче жить в состоянии жертвы, чем брать ответственность. Боже, мені складно навіть уявити, як це. Тобто, я намагаюся зараз розуміти. По суті, їм легше жити, і через це вони не хочуть приймати ці уроки життя, да? Просто весь час зациклені на цьому стані жертви, щоб їх пожаліли. Да, конечно. Ага. Да. А от когда жаліють, це ж класно, це приємно. Ты же маленький, ты такой беззащитный, тебя все опекают, жалеют, по головке гладят. Так, секундочку, а поясніть мені, як це може бути, якщо там, ну, у мене просто є реальний приклад із життя, у мене колишній товариш, ми працювали разом, і йому майже 30, і в нього завжди все погано. То не так зробили, то мама щось не подала, і ще, ну, типу, поясніть, ну, це ж дико. Ну, я так могу подозревать, что когда он жалуется на что-то, он ждет. Он жалуется этому. И кто-то один хотя бы из всех тех людей, которым он пожаловался, он придет за него это сделает. Угу. Тобто це ще й хитрість. Звісно. І як я розумію, якщо ми чекаємо на цю допомогу, і це ж іде з дитинства, тобто це процес з дитинства тягнеться, да? Во-первых, почнемо з того, що дитина, коли рождається, у нього вже заложені механізми реагування на різні обстоятельства. Тобто і на проблеми в тому числі. Тобто, опять-таки, одна і та же ситуація, різні люди по-разному реагувати будуть. Тому що, ну, грубо говоря, закладка різна. Угу. Це залежить від батьків, чи це генетично якось? Генетически. Угу. Тобто, як батьки реагували, так буде реагувати і дитина. Це структура психіки. У кого-то вона в'язка, у кого-то швидко. Є от істерички. Є. Есть много. Они вот, допустим, отплакали, откричались и тут же спят спокойненько. А, допустим, параноял, он будет ходить и грузиться, он не будет ночь спать, две спать, но он не будет вот как фонтанировать, да, но он будет вот так реагировать. То есть это разная структура психики. Естественно, разная реакция на одні і ті ж ситуації. Мені все ж таки цікаво повернутися до стану жертви, тому що в моєму оточенні є декілька людей, які от весь час в цьому стані, і, можливо, зараз би ми могли пояснити, розказати, як з цього стану вийти. Це можливо? Можна, звісно, для цього потрібно захотіти. Ага. Звучить просто, на самом деле для многих сложно. А от знаєте, от вона, можливо, хоче, але... Ну, до кінця не розуміє, як це. Ну, от, якщо дитина, наприклад, не спробувала в дитинстві цукерку, вона не знає її смак, правильно? І до неї не тягне. Так само можна сказати і про цей стан жертви. Тобто ти не пробував інший стан, і тобі в цьому стані комфортно. Але ти хочеш, значить, щось змінити. І от ми захотіли, що далі? От якісь, можливо, є у вас такі поради? Во-первых, якщо є проблема, то її потрібно осознати, прийняти для себе, согласитися з тим, що, блін, ну, є. А це саме складне. Угу. То есть, ну, некоторые как голову в песок закапывают и не видят ее. Сформулируй для себя эту проблему и признайся себе, что она есть. Только с тем, что есть, можно уже работать. Угу. Как можно работать с тем, чего нет? Так. То, что ты отрицаешь, у меня нет проблем. Угу. То есть у меня на носу сидит проблема, я говорю, ее нету. Как я могу с ней работать, если я ее отрицаю? То есть признаться себе, что есть такая проблема. Какие выходы? Плюс понять, что на тебе ответственность. То есть не виноват там ни кто-то, ни Вася, ни Петя, ни мама, ни папа, ни воспитание, ни Советский Союз, ни тому подобное. Угу. Я. Подходишь к зеркалу, говоришь, я себя загнал в эту ситуацию. Угу. Какие выходы? Вот когда ты до конца осознаешь то, что есть ситуация, и ты себя сам в нее привел, как я уже говорила, есть миллиарды ситуаций во всем мире. Почему мы именно эти выбираем? Угу. Тобто виходить так, що ми підсвідомо самі себе туди... А інколи і свідомо. Ну, ось саме в ці обставини. Більше, ніж 90% рішень за нас приймає наш мозг. Це не у нас є мозг, це ми є у мозга. Так. Уже інакша концепція.
Да. Угу. Вот опять-таки, когда ты признаешься себе в том, что эта ситуация есть, ты доводишь ее до своего сознания. Угу. Это говорит о том, что ты уже ей управляешь. Не твое подсознание, а ты. Угу. Добре. От ти... Перший етап ми пройшли, так? Ми визнали проблему. Який буде другий етап для того, аби це вирішувати якось? Це вже було два етапи. Перший – признати, другий – взяти відповідальність. Це найважливіше. Добре, давай тоді третій. Да. А третій – це вже можна починати роботу. Тобто, опять-таки, осознання. Понять, що хорошого не случилось би, якщо б ця проблема не случилась зі мною. Так, секундочку, зачекай. Що хорошого не трапилось би? Якби не трапилася ця проблема. Вот, формулировка, вот почему всегда сложно реагировать на это, потому что все проблемы связывают только с негативом. Любая ситуация – это опыт, хорошая, плохая. Вот плохие только с плохим. А то, что в ней что-то может быть хорошее, всем надо вот, ну, сложнее я фильтровать. Я зрозумію, про що ви. Тому що, ну, я по натурі просто оптиміст, і я от, і будь-яка проблема, звісно, вона мене вибиває, але така, так, ну, значить, це мені як урок, значить, це мені на краще. Угу. От просто на прикладі поясню. Угу. А коли я перший рік вступала в Карпенка Карого, я вступила на контракт, і я не могла там вчитися, я не пішла. Пішла в інший університет і думала, вот, ну, несправедливість, а в мене були високі бали. Я рік провчилася з тими людьми, з якими по сьогоднішній день тримаю зв'язки, і за рік, провчившись там, поставши ці конспекти, зрозуміла, що це не моє. І на наступний рік я вступаю на бюджет, і все прекрасно. І тобто вже зараз я свідомо приймаю і розумію, що той момент, він, мабуть, та проблема, після якої я вже думала йти і на офіціанткою працювати, і будь-ким, і будь-що, тому що ти випадаєш якось на чийсь соціуму, всі студенти, а ти, ну, пролетіла по улюбленій спеціальності. І потім вже впродовж якогось часу я розумію, що це було мені тільки на руку. От це зазнала ж бігемотики. У мене теж мурашки зрезонувало. Тобто, чи можемо ми переформулювати це питання, наприклад, от якщо щось трапилось? Ну, давайте, наприклад, от про каву ми сьогодні говорили. Угу. От пролили мені каву там на білу футболку. І, ну, типу, я просто зараз у мене чомусь така асоціація. От я, наприклад, буду їхати в метро, так, і дівчина просто підійде з вологою серветкою. Ну, на, протри, ну що ти як цей? Ну, що ти як не людина стоїш? І якщо я буду все ж таки на негатив дивитися, то я не зрозумію, що це прикольний момент познайомитися з дівчиною. Mm-hmm. А якщо я не встигла сказати. Тобто, ну, либо не хотів на роботу, знайшов повод опоздати. Ну, підсознання знайшло. Установка така була, ну, не хотів. Стало іменно там, щоб розліли. Ага. Добре, а як ці установки змінювати? Робота з підсознанням. Є установки, які у нас годами сидять, є, які от ситуативні. Так, от зараз цікаво от саме про ті, які багато років у нас в голові. От як їх змінити? А це вже к психологу треба йти, тому що, як говориться, случай запущен. Угу. Є вже схеми, логіка життя, яка вже налажена. Угу. Ти живеш по ній. Вона, можливо, тоді була ефективна, зараз вже не дуже. Тобто, і потрібно прорабатувати. Ну як прорабатувати? Ти, коли іскореняєш щось, ти на його місце щось повинен положити. Вопрос – що? И тут ты уже идешь к психологу и разбираешь все эти моменты. Это целая схема, по которой нужно пройти. Сам никогда не пройдешь. Почему психологи ходят к психологам? Наверное, mm-hmm. так. Да, у психологов может быть не один психолог. Слухай, якщо нема можливості йти до психолога, але ти розумієш, от як людина, що тобі потрібна психологічна допомога, чи в змозі ти сам собі якось допомогти? Хоча би принять проблему. Это то, о чем я говорила. Угу. Да, хотя бы. Угу. Принять проблему. И опять-таки задать вопрос не за что, не за какие грехи, а для чего. Тобто... Что мне это дает? Какой опыт? То есть тебе надо это пройти, чтобы перейти как на следующий уровень. Угу. Так. Что я должен понять в этой ситуации, что она мне должна дать? Я це зараз розумію ці слова, тому що, от, умовно кажучи, коли ми з тобою пішли на вимушені такі, скажімо, канікули, думала, так. А за що? Але потім вже під кінець канікули я зрозуміла, для чого. Тому що ми вірвалися в ефір на максимальному драйві позитиві і щось переусвідомили. Ну, то це, можливо, знаєте, я просто намагаюся зрозуміти, чому так відбувається. Тому що от більшість населення людей, вони все ж таки якось, наче, песимісти, вони от, а за що? Це, знаєте, мабуть, якось спокон віків там бабуся, а господи, за що воно мені це все на голову звалилося? Можливо, це така, як певний нас менталітет, і можливо, через те, що це в школі якось не проговорюється. Ну, в принципі, люди способні цінити тільки те, що їм тяжело досталось.
мужчина больше ценит девушку, когда она ему тяжело досталась. Ага. Сотрудник ценит свой статус, да, когда он его добился кровью и потом. Да. Да. Дети, которые долгожданные и очень такие мучительно появляемые. Да. Всегда мы ценим только то, что тяжело досталось. Мы же эгоисты, мы ценим свои силушки. Тобто це все ж таки йде від людського, з того, да, психологічного, що ми егоїсти? Да. Слухай, як цікаво. Мені здається, що от прикольно бути в здоровому сенсі цього слова егоїстом. Ну, всего свои пределы. Ну как, конечно. То есть тоже недавно такая тема была вот с глаз, да? Угу. Вот у человека что-то есть хорошее, но он боится, что это постоянно сглазит. Если ты боишься, что ты это потеряешь, ты уже это потерял. Ух ты! А человек, который знает, чего ему это стоило, угу, он никаких ни гадалок не боится, ни сглазов, ничего, это не действует. Слушайте, ну я это заслужил как? Он четко знает, что он этого достоин, и он спокоен. А если он это и потеряет вдруг, он опять этого достигнет. Он уже прошел эти уроки и этот путь. Ось чому буває так, що коли у людини відібрали там багатомільйонний бізнес, він зробив ще більший бізнес. От хотіла цей примір привести, да. Угу. Клас. Просто мене зараз цікавить, от багато ж по життю можна почути, коли там, типа, та зациклився на своїх проблемах і все. А як на них не зациклюватися? От це саме з цією цим формулюванням, що я можу собі позитивного там знайти? Откинуть баласт прошлого, не обмусолювати цю тему. Є определена ситуація. Можна даже взяти листик, розписати, в якій ситуації ти знаходишся. Є така схема, кстати. Що хорошого не случилось бы, если бы я не попал в эту ситуацию? Ага. Что хорошего не случилось бы, то есть что хорошее не произошло бы, если бы я не попал. Uh-huh. И так же самое с негативом. Что плохое не случилось бы, если бы я попал в ситуацию? И что плохое случилось бы, если бы я попал? Ну, это, в общем, такая тема, это надо на листочке расписать. И понять для себя, в каком ресурсе ты находишься. Что, как говорится, что мы имеем? И как выходить? Опять-таки, каждый человек в своем листике напишет абсолютно разные выходы. Так. Ситуации могут быть идентичны, но напишет абсолютно разные. Ну, для каждого оптимальный свой вариант. І от іслідуй по цьому путі. Ти хоча б предметиш це для себе. Угу. Ну, це вкотре переконуєшся, кажуть, ми без зла не знали, що таке добро. Угу. І завдяки проблемам, в принципі, ми навчаємося і розвиваємося. По суті, якби у нас там сходу щось виходило, ми б там не вміли і руками працювати, і мізками, і реагувати, і швидко знаходити якусь роботу. Слухайте, це взагалі дуже цікаво. Мені вкотре я вже переконуюсь, починаю ще більше подивитися психології. Ти наче береш одну тему, а розумієш, що це закладалося ще в дитинстві, а ще за рахунок якихось генів, а ще потім через те, що тебе якесь, ну, є твоє вроджене ставлення до ситуації. Ти, в принципі, можеш його змінити. Да. Слухайте, ну це дуже цікаво. Ну, на самом деле, вот тоже фрази многие трактуют, как попало. Ага. Ну, вот фраза «без зла мы не знали бы добра», да? Да. «Без горя мы не знали бы добра». Вот многие думают, что когда горе случается, мы больше начинаем ценить то, что хорошее было, вот было, что мы не ценили. Нет. Потому что в этом плохом что-то хорошее зарождается, новое. И мы это познаем. А не потому что... Когда... То, что для нас норма, для кого-то это восторг, да? Для нас-то это норма. Угу. И в связи с горем мы не начинаем ценить его больше. Мы его воспринимаем так, как оно и было. Просто в связи с горем мы продвигаемся вперед и познаем новое. Угу. Вот и все. Угу. Слухай, это ж цікаво. Так, загрій, ну, ти знаєш, це трішки все ж таки ворушить твою свідомість, тому що я розумію, що в мене є там декілька запитань. І чи можна ми якось, скажімо так, зараз прийти до позитиву, щоб зробити якусь, можливо, техніку полегшення проблем? Угу. Ну, типу, ти знаєш, це просто врятує стільки життів, давай так. Особливо прилитих на футболку кави. О. Я для этого и проснулась сегодня. Хорошо. Рятуємо світ разом. Ну, если есть какая-то проблема, не надо все в одну кучу, одну какую-то взять, да? Так. И, допустим, ты вот находишься в этой проблеме, хорошо для себя ее представь. Ты же в ней, ну, в принципе, представлять не особо придется, не сложно это будет. А потом представь, что ты смотришь на себя со стороны. И кто это? Так. Это как минимум кто-то уже более спокойный, рассудительный. То есть ты смотришь уже на себя со стороны, как на какого-то ребенка немного, наверное, который в этой ситуации. Ты уже спокойнее. Это называется метод диссоциации. Угу. Ты смотришь со стороны на себя. И так далее. Опять-таки представь, что ты в третьем лице и смотришь уже на этих двоих.
Ну, согласитесь, еще более спокойный. Так. То есть более масштабно на это на все смотрит. И так проходишь до 7-й инициации, и говорят, что можно почувствовать состояние Бога. И вот со своего такого благородного плеча, божественного, ты можешь дать себе совет адекватный. Во-первых, проблемы уменьшатся до зерна. Ты не будешь уже в таком эмоциональном тонусе находиться. Ты уже будешь более адекватный, более зрелый, более взрослый. И ты сможешь помочь себе. Слухай, я ще ніколи не чув про ось ці 7 таких поглядів. Я теж не чула. У мене таке враження, що ми зараз то були на індивідуальному якомусь сеансі психологічному. І класно, що змінюється свідомість, ставлення до речей. І на завершення взагалі нашого ефіру, мені здається, це дуже класна крапка, тому що якщо зараз хтось наступив на ногу, або пролив на вас каву, або... Ну, там, ви не вступили в якийсь університет, або вам відмовили в якійсь роботі, слухайте, це все не проблема, є руки, так. Є ноги, да, да. І з усім впораємося. У нас завжди є у нас внутрі ресурс для всього, що нам треба. Клас. Завжди. Тобто це залежить від бажання? Да. І розуміння, для чого мені це. Короче, хочете себе жаліти? Жалійте. Хочете досягати успіху в житті? Досягайте. Я зараз відчуваюся по якимось таким, вже знаєш, значить, я наповнена життєвою енергією. Вперед! Так, я пішла боротися всі проблеми у нашому житті, бажаю вам робити так само. Я думав, ти свій психологічний курс відкрила, і типу, зараз я таран, і я навчу вас брати життя на таран. Слухай, звучить прикольно. Ну, а ми пропонуємо вам, шановні глядачі, кожного ранку прокладатися з нами з 8 до 11, щоб знати, як впоратися з проблемами, як взагалі отримувати кайф від життя, бути позитивними. Ми будемо намагатися з нашими гостями змінювати вашу свідомість, підказувати вам правильне вирішення проблем і просто дарувати позитив. Так, друзі, Жень, ми тобі дякуємо. Ну, це було прикольно. Так. Неочікувано про 7 поглядів. Також, друзі, від себе додам, що не тільки вашу свідомість ми змінюємо, а змінюємо також і нашу. Тому що все, що розказуємо вам, все, що показуємо, ми проводимо, ну, переживаємо це перш за все самі, аби відповідати за ті слова, які звучать у нашій студії. Ну, якщо ви тільки-но переглянули це відео, ми хочемо вам подякувати і сказати, що на нашому YouTube-каналі ще дуже багато цікавої інформації. Не забуваємо писати коментарі, пальці догори ставити і вмикати дзвіночки, аби знати, коли виходить нове відео.